на землі майже не сиділи, натомість інтенсивно працювали в небі. З навчань повернулися льотчики 299-ї бригади тактичної авіації. Молоді спеціалісти відпрацьовували висоту 20 метрів, завдання обмежені за часом і раніше поставлені цілі військового керівництва. За час відсутності льотчиків бригади їх аеродром перебував на ремонті. Значних змін зазнала злітно-посадкова смуга. Самі ж військовослужбовці в цей час брали участь у навчаннях, які відбуваються за ініціативи командувача повітряних сил та начальника Генерального штабу України. Це і участь із перебазуванням на різні аеродроми, з одночасним виконанням різнорідних завдань із застосуванням різних засобів ураження, без застосування і з виконанням маневрувань. Хлопці відпрацьовували весь спектр завдань, які має відпрацьовувати штурмова авіація, як одиночні, так і в складі груп на малих та граничних висотах. Поки що моя особиста оцінка, як оціни командування, ми побачимо, але моя особиста оцінка – це 4 з плюсом тверде. Молодий льотний склад показав, що він готовий і може виконувати завдання за призначенням.